Шахтар чемпіон, Динамо срібне, Зоря практично вже бронзова, тому що 5 очок, 2 тури, ну дуже багато. Олімпік, Олександрія і Чорноморець, оце буде боротьба, знову ж таки, не на життя, а на смерть за п'яту сходинку, правда? Да. Така вона буде від ножа, дві команди, такі вони сьогодні показали. І нижня турнірна таблиця. Я вам хочу сказати, що Дніпро зараз, якщо обійде Карпати, і Карпати по спортивному принципу вилетять, то в нас стався прецедент, коли піднімали третю команду з першої ліги. І там ще не так все просто. Я не понял, как ты так сейчас на Карпаты говоришь. Ну а у вас есть еще позиция какая-то? Согласен. Олімпік, Олександрія, Чорноморець, Зоря, Шахтар, Динамо. Зірка, Сталь, Волинь, Карпати, Ворскла, Дніпро. Ну, Чорноморець, Зоря, дуже цікаве протистояння. Так само, як Олімпік, Олександрія, Шахтар, Динамо. Ну, це завжди. Ми чекали, що тут, можливо, визначиться чемпіон, але зараз вже чемпіон не визначиться. Ну, і в нижній частині турнірної таблиці, я думаю, що так само буде дуже цікаве протистояння. Ну, Карпати мають перевагу, тому що все-таки Волинь зараз на даному етапі розібрана, хоча вони їдуть на виїзд.